Бачите? Я хочу побажати всіх з Новим роком, щоб наступний рік був кращий, ніж цей, для всіх, хто тут є і хто не є. Щоб у всіх було щастя у сім'ї, на роботі, всюди-всюди. Я, щоб вчительки, наскільки це складно, я взагалі думаю облески, тому що це така робота. Дякуємо вашим вчителям, які вихователям, які організували це все. Ось. Також... Музичному керівнику за креативність. Так. Ну що? А собі, батьки, за те, що ви теж допомагаєте, організовуєте таке свято, так? О, ну що ж, дітки і батьки, до побачення. Побачимось наступного року. Так, давай, ніхто хоче ще сподобатися з дітиком.